Здравствуйте. Я вас вітаю. Христос воскрес. До Воскрес. Так, давайте поздравте, поздравте полтавчан. Сьогодні в цей дуже чудовий день хочу привітати всіх жителів нашого міста з тим, що Христос воскрес. Славімо Його. Воістину воскрес. Дякуємо вам, ми до вас підійдемо. Сьогодні дуже, дуже чудовий день і сама Божа благодать зійшла на нашу, на сьогодні на полтавську землю. Навіть по погоді теж видно, що сьогодні дуже гарний день. Дякую. Ми віримо в те, що Господь нас благословить, і Він благословить Україну, і все у нас буде добре. Дякуєте. Ми до вас завітаємо. Ось там ми стоїмо, он намет, то там бограч готує. Добре, дякуємо. Добрий день. Добрий Полтавські тротуарні новини. Поздравить полтавчан не желаєте? Миру, добра, злагоди, благополуччя від обласної ради. Щиро вітаю полтавчан. І хотілося, щоб всі ми були єдині навколо єдиної помісної церкви Київського патріархату, яка сьогодні допомагає військовим і тримає руку на пульсі розвитку державності. Дуже Спасибо. Приємно тут бути, багато людей. На різних мовах говорять, на українських, на російських, ще на яких. Але вони всі люблять Україну, всі люблять Полтаву. Дуже приємно. Спасибо большое. Отче, ви що-то скажете? Господнього благословення, Христос воскрес для всіх. Воїстину. Ну і миру, це саме головне. І щоб наші хлопці вернулися живими до Бога. Спасибо большое. До свята. Зараз, поки люди будуть ходити. Такой зорок. Возьмите ему в хорошие руки. Я думаю, что он будет в хорошей семье. Здравствуйте, девочки. Добрый день. Христос воскрес. Поздравляем полтавчан. Мы представляем фирму «Имиджем». Так. И от лица нашей фирмы, лично от нас, поздравляем полтавчан с этим светлым праздником. Бажаємо самое основное – это мирного неба над головой. Понятно. Спасибо большое, девочки. Что, нормально уже пошла торговля, да? Да, да. Народу нравятся наши сувениры. Спасибо большое. Удачи. Так, вечерняя Полтава. Блинами, да? Да. Молодцы, девчата. Уже второй раз. Серьезно? И прошлый раз как? Удачно все разошлись? Вы знаете, в прошлый раз мы напекли всей редакции больше 600 блинов. И часа за три мы их продали, даже не подогревали. Это там зимой было, да? Да, в феврале месяце. Так ну, поздравляем полтавчан теперь на камеру. Так что ж мы по-русски поздравляем? Не серьезно. Чего? Мы по-полтавски разговариваем, не надо акцентов. По-полтавски? Поздравляем с большим праздником, со светлым праздником. И верим, что этот праздник нам действительно принесет мир. Надолго и стабильно. Спасибо большое. И вам спасибо. Отак депутати міської ради святкують оцей день. І не просто святкують, а ще й пригощають. Ти бачиш, як ото життя оборачується? Будемо сьогодні пригощати жителів нашого міста смачнезним бограчем. Сьогодні в день, наступний день після Воскресіння Христового. Ми віримо в те, що Божа благодать спуститься і на нашу полтавську землю, і на всю нашу Україну. І все в нас буде добре. Будь ласка, що там борщ, що там готується? Що? Ну, головне це м'ясо, три сорти м'яса. Копчені ребра, копчене сало. Дуже багато борщ. Здравствуйте! А поздравьте полтавчан с праздником. Ой,
вітаємо полтавців. Вітаємо полтавців зі святом. Нічого не говорите этому дядьке, нічого не говорите. А он злой, вот посмотрите. Да я бачу, я бачу. Запретили коммунистическую символику, а у него прическа под Котовского. Подождите, давайте я поправлю цю ситуацію. Щоб ви були так. Точно за наших. Так. Зараз я вас укалю за пузо, ну ви потерпіть, так. Це ж мак пам'яті на 9 травня, ні, на 8 травня, так, вийдете. Так, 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 так. Ви нічого не забули. А, 8 травня? Так, да, да, це ж ми наробили з символікою, ой, о, все. Воно ой, гарне, Таня, ну, спасибо. Ні, поздравте таки полтавчан. Вітаю зі світлим святом Великодня, бажаю миру в серцях і Україні. І гарних новин. Ми їх дуже чекаємо. Дякуємо. Спасибо. Отець Олександр, ну знімайте очки, тепер ви поздравляєте полтавчан. Христос воскрес. Воістину воскрес. Чого пожелаєте? Що сказати Полтаві? Полтаві, щоб вона була меншим болотом. Щоб раділи завжди, щоб у кожного вистачало, у кожного були перспективи і можливості їх реалізовувати, полтавця. Безумовно, щоб у всіх був мирне небо над головами, радості, радості, радості. Христос воскрес. Воістину воскрес. Дякуємо, отець. Христос воскрес. Воістину. Наталочка полтавчан, поздравляйте. Вітаємо всіх полтавців щиро, небай, дуже благословено із прекрасним світлим святом Христового Воскресіння. Спасибі всім тим, хто невтомно приходив, приходить і планує приходити до Свято Успенського собору. І поєднує свої зусилля для того, щоб допомагати зараз в цей час своїй країні. Не будьте байдужими до того, як ви живете, де ви живете, до тієї землі, по якій ви ходите. Пам'ятайте, що команда небайдужих завжди широко розкриває, розкрилює свої обійми задля того, щоб прийняти тих, хто хоче долучитися до нашої небайдужої роботи. Спасибі всім за небайдужість, за щирість сердець. І якщо хочеш бути дужим, будь небайдужим. Все. Дякуємо, Наталочка. Ти вас одна така річ не маєш? Спасибо. Підходимо та чистимо взуття. Це дуже кропітлива робота, та ваше взуття буде дуже гарне. Та ні, це буде взагалі не. Так все одно чисто. Не байдуже, не вправи. Я знаю, чого мені чисто. Смотри, це ще побачиться. Та здрасте, чорний крем. Підходимо, чистимо взуття. Не будьте байдужими. Заді. Чистим, блістим, лакируєм і робочим, і буржуя. Підходьте до нас, та ми почистимо ваше взуття. Та підійдемо до нас. Спасибо. Оксан. Що, просто блін? Оксана, у вас повна пожертва? Повна? Пожертва повна? Ну, всі гроші будете всі. Це вам десь повіс, так? А у тебе є деньги? Так. Да. Може, у тебе нет. Так, а нам пару блінов. Фоткаєш? Без нічого. Я ще фоткаю. Да, да. Какой тебе? Вот такой? Давай, фоткаю. А є дівчатка? А можна вам там? Ну, типа, ви працюєте, а я тут у вас є. Ні, ну, можна там тарілочки, якісь кулючки є, чи салфетка, і все. Вона, можна, вона все одно його зараз з'їсть. Ну що, вкусний блін? Очень вкусный? Да. Спасибо. Солодощі. Ви знаєте, ми от на цьому тижні будемо відправлятися знову під Донецький аеропорт. Подивіться, просто прийти додому, бо залізьте в інтернет, подивіться на карту, де знаходиться населений пункт Широкине. А це 800 метрів
від самого Донецького аеропорту, де знаходиться Мов'яне. Що таке піски? Піски – це так, як от трусошинці, принаймні, до для Полтава. Труси. Ми взагалі тут проводимо майстер-клас. Хлопці не обрезують, якщо ви сьогодні або завтра прийдете до забору, на початок хай буде 20 гривень. Нормальних таких великих ходових розмірів. Просіть. Це те, про що просять бійці, ваші земляки. Але сьогодні, ви знаєте, за річний час нашої допомоги ми зрозуміли, що ми не маємо права і ми не можемо розділяти бійців на полтавських і не на полтавських. В найрізноманітніших формуваннях, у добровольчих підрозділах, у батальйонах ТРО, у призивних підрозділах, у підрозділах Нацгвардії, МВС. Усіх цих підрозділах сьогодні декілька тисяч, це порядка 10 тисяч бійців з Полтавщини, вони несуть варту. Вологі серветки. Для чого потрібні великі кількості вологі серветки? Тому що в багатьох населених пунктах на передовій немає води. Що таке чоловік, який не має можливості помитися? Що таке чоловік, який вони просто не мають можливості прати не те, що свій одяг всередньо, вони не мають можливості прати білизну, шкарпетки. Вони просто роздягаються, втираються вологими серветками, тому що вода – це розкіш. А надівають на себе те, що привезли волонтери. І це правда. І не треба чекати, поки війна отак, тут-тут. Постукає ваші двері, вона вже стукає. Кожне серце нагупає ногами. А те, що на сьогодні свято, те, що ми радіємо разом з сім'ями, а так щиро, радісно, можемо святкувати, це нормально, це правильно, це класно. Це просто супер. Полтава, це супер, що ми мирно, щасливо можемо проводити цей час. Але повірте, не дай Боже, отам хлопці отам стоять і говорять, я звідтіля не піду лише тому, що я боюся за свою родину. Я тут стою, тому що знаю, що я звідтіля піду. Ви кручий, хорошо, чолочку, дуже хорошо. Ось отак біля себе ложив куту десь на порчі. І леді з вуст злітають звуки молитви. Якщо ведеш ти, бачиш праздником, Христос воскрес! Поздравляю полтавчан! Поздравляю всех полтавчан с праздником Светлого Воскресения Христова. Желаю вам воскреснуть и желаю Украине воскреснуть. Спасибо большое. Так, Христос воскрес! Ну и поздравляем полтавчан! Вітаю всех полтавчан зі святом! Так, бажаем! Бажаємо, ну що бажаємо, миру бажаємо, діти, миру. Ну, от це саме головне. Спасибо большое. Христос воскрес! Воістину воскрес! Поздравляємо полтавчан!
Дорогі полтавці, щиро вітаю із світлим святом Воскресіння Христового. Бажаю всім очиститися в це свято в першу чергу духовно, тому що атрибути свята, там Пасха і ще щось, це лише атрибут, котрий допомагає замислитись над своїми гріхами. Незалежно від віросповідання, від того, в яку церкву ходите, чи ходите в неї взагалі. Очиститесь духовно. Цього я вам бажаю. Спасибо большое.